Новорічні святкування на Прикарпатті пройшли без грубих порушень публічного порядку. Правоохоронці несли службу за посиленим варіантом, а відтак під час масових святкових заходів не було допущено надзвичайних ситуацій кримінального характеру. Стан правопорядку у цей період не виходив за звичні для нашого краю рамки. Органи поліції області протягом першої доби року зареєстрували та забезпечили оперативне реагування на 250 звернень та повідомлень громадян про кримінальні правопорушення та інші події. На вказаний період святкування громадянами новорічних свят, особовий склад підрозділів поліції працював у посиленому варіанті несення служби, були відповідно задіяні додаткова кількість і сил та засобів для забезпечення належного публічного порядку. На інструктажах поставлені завдання щодо недопущення порушень правил дорожнього руху і хуліганських дій, нанесення громадянам тілесних ушкоджень. І треба говорити про те, що нам це в цілому вдалося, оскільки реєстрація з 31 на 1 і з 1 на 2 вона не виходить на рамки, за рамки звичайної реєстрації буденної, яку ми проводимо, скажімо, щоденно. Як і планувалося, правоохоронці завчасно провели спеціальні оперативно-профілактичні відпрацювання територій, де відбувалися святкові заходи. Перед чергуваннями працівників поліції націлювали на запобігання правопорушенням, а також їх якнайшвидше розкриття. Протягом 1 січня, приміром, за гарячими слідами було встановлено особу та затримано підозрюваного у вчиненні пограбування в Івано-Франківську, розкрито 3 крадіжки та хуліганство. Працівники Прикарпатської поліції і надалі здійснюють заходи, спрямовані на недопущення правопорушень та забезпечення належного порядку під час різдвяних свят.